нравится мне, когда ты голая по квартире ходишь и несомненно заводишь. Нравится мне, когда ты громко хохочешь, неважно днем или ночью. Это нравится мне. Нравится мне, когда мы смотрим с тобою фильмы, хоть они и дебильны, и даже во сне. Нравится мне, что ты с меня одеяло стянула и меня даже продуло. Но мне плевать, если я заболею, я сам себе поставить банки сумею. И мне никого, блин, не надо, лишь бы ты ходила голая рядом. Мне никогда не будет скучно с тобою, я даже в твою честь планету открою. А пока она тебе будет сниться, я приготовлю для тебя огромную. Целоваться, и ты не вздумай меняться. Нравится мне, что можем максимум 5 минут ругаться и только 2 обижаться. Нравится мне не замечать расстояний, когда безумно так тянет. Это нравится мне. Нравится мне с тобой на кухне и в ванной, и даже рухнуть с дивана. Но мне плевать, если я забыл. Я сам себе поставить банки сумею. И мне никого, блин, не надо, лишь бы ты ходила голая рядом. Мне никогда не будет скучно с тобою, я даже в твою честь планету открою. А пока она тебе будет сниться, я приготовлю для тебя огромную пиццу. Нравится с тобою из дома сутки не выходить. Я хочу тебя любую, тебя всю ночь буду говорить. Это нравится, пусть останется с обострениями, yeah. Каждый новый день пусть заварится впечатлениями. Но мне плевать, если я забыл. Три, чотири. Вітаємо! Ну що? Ну що, братішка наш? Найкращий, бро, чувак. Любимо тебе, уважаємо тебе, цінимо, дорогимо тобою. Вітаємо тебе з нього, з твоїм 16-річчям. З твоїм тортиком. Удачі тобі, великого натхнення, кохання, удачі. Поступи, куди будеш мати бажання. Кохання, удачі? Да. Все тобі найкраще. А удача побільше. Фанаток. А головне, ну і дійсно. І кохану, і любиму. І вона тебе любила, і уважала. Щастя тобі. З праздником, бро. Гірянчик, ти наш самий золотий. Я тобі не побажав удачі. Та я Міша. Міша замало жив. Далі треба неудачника. Тобі побажав цімбурю. Вже ці бури не побажав, вони вже в тебе є. Ти дуже люблять, не люблять твої руха. Ми любимо твої кучері, ти похожий на мамки в них. Ой, Маріко, чечері, чечері, чечері. І краще хочу тобі побажати від усього нашого колективу, що я і моя молода команда, да. Робимо все, наш оператор. Робимо все, щоб було добре для тебе і для всіх окружаючих. Твоїх окружаючих. Твоїх окружаючих людей, твоїх
Це забруднює навколишнє середовище. Так. Да. Не будь фуфломіцином. Далі, Юрянчик. Їж май часто не пизди. Так, там запікав потім. Ну, коротше, ти наш токарницький Геракл, ти наш токарницький Зевс, ти наш... Ти наш! Все б цього сказав. Ти наш. Ти наш. Самий любимий путь свірення. Ти наша няша. Няша. Наша няша. Коротше, Гарьона, я приєднуюся до пацанів. Щастя тобі, здоров'я, море удачі і дачу у моря. Вийсти нарости у великі дітьки. Бо тебе було багато дівчат. П'яних. З всяких. З м'якими зубами. І щоб тебе було доларів много. Безплатного бензина. Торфа. Невродливих проституток. Ну, ти вже на конець купив. Пульки. Так. Коротше, приходи, чекаємо, щось нас погостим файно. Приходи, чекай на вівторок, будемо ти дзвонити, чекай, опівночі ти позвоними. Будемо ти співати. Усі у конференції, всі будемо. Коротше, ми тобі бажаємо щастя, здоров'я, а многая благая і... А многая і благая, а многая літа. Спасеніє на многая літа. Слава Ісусу Христу! А зараз поздоровлення від нашого оператора. Давай попломіти. Ну що я знав доказати про нашого бро, про нашого усіми уважаємого Ігорьону. Бажаємо тобі усім щастя, всього здоров'я. Усього здоров'я, бо ж ніхто збирав. Бо те все було. Бо... Ну як, ну що я знав тобі у повісті? Бо все було. Усього тобі найкраще, саме головне, то здоров'я. Да. І Galaxy S3. А далі буде вже все, як у тебе буде здоров'я. Да. Вітаємо. Серйозний рожик, типа, такими це бомбами. Зрозумів, космос. Стій. Стій. Ти як, знімає нас зараз, Мішу? Знімає? Ти на камеру. Де хранити? Нравиться мені, когда ти голая по квартирі ходиш. Ти несомненно заводиш. Нравиться мені, когда ти громко